Від ранку на Теремнівському ставку у Луцьку шукають імовірного потопельника. На водоймі працюють водолази. Кажуть, виклик надійшов о 9:30 ранку. Рятувальникам повідомили, що тут, імовірно, потонув чоловік. На березі залишилися його речі, зокрема взуття, схоже на домашнє, ключі та штани. Свідок сказав, що бачив людину, яка прийшла купатися, от її речі залишилися, тапочки з ключами і штанами. Ну і більше свідків немає, і його ніхто не бачив, куди поділася людина. То ми пошуки почали десь з 9:15 і вже до цього часу шукаємо тіло в водойому. Виходили три апарати. Апаратами нічого не знайшли, так як водойма велика, почали шукати тралом. Ну, це таке арматура з багатьма крючками. І от ми піднісовуємо, вдруг де зацепимо, тоді водолаз ниряє, перевіряє, за що зацепилися. От там раз зацепилися, був якийсь, я не знаю, петля якась з арматури чи що. От нирнули, перевірили. І зараз от далі от таким методом от хлопці шукають, перевіряємо, може де знайдемо. Ну, якщо він тут є, то ми його шукаємо. Водолази навіть почали робити хвилювання води, аби легше було знайти тіло. До слова, на Теремнівському ставку трагедії стаються щороку і неодноразово. Як кажуть рятувальники, часто люди купаються на підпитку. Проте є і місця, де росте зілля. Метра 3-3,5 – це, мабуть, максимальна глибина. Але діло в тому, що лізуть, от випивши лізуть і... Може, із-за того, от в когось не вистачає здоров'я, думає, що перепливе на другий берег, а от не вистачає здоров'я, теж тоне. Може, із-за того треба, не розчитує свої сили. Може впутатись в зілля, от є місця такі, що зілля велике.